Вітаю на Суспільному. Це програма «Сьогодні головне». Мене звати Алла Самойленко. Війна триває. Наші війська мужньо боронять українські землі, наближаючи перемогу. Як отримати перемогу і на іншому фронті, аграрному? Як не допустити продовольчої кризи та що кожен з нас може для цього зробити? Будемо говорити про це з Анатолієм Ткачуком, директором з питань науки та розвитку Інституту громадянського суспільства, ініціатором проєкту «Сади перемоги», консультантом з регіонального розвитку. Пан Анатолій вже долучився до нашої розмови через відео, і ми можемо продовжувати нашу програму. Добрий день, пане Анатолію. Доброго дня. Минулого тижня ви брали участь у етері українського радіо «Поділля», і саме розмова йшла про ту тему, якої торкнемося ми сьогодні, а саме, як забезпечити продовольчу безпеку в нашій країні. Хотілося б, аби ви розказали ще й нашим телевізійним глядачам, які загрози і небезпеки існують саме у цьому питанні? Давайте так, почнемо з загального. Ще жодна війна не проходила так, щоб не було проблем із харчовими продуктами. Будь-яка війна, тим паче велика війна, створювала проблеми. Що Перша світова, що Друга світова, що війна в Іраку, що війна в Афганістані. Тому ми повинні розуміти, що бойові дії – це не тільки бойові дії в короткий час, коли стріляють чи бомблять, це впливи на всю систему економіки і, зокрема, аграрну сферу, і, зокрема, на продовольчі продукти. Що ми маємо сьогодні в Україні? Україна загалом така достатньо аграрна держава. У нас десь четверть всього ВВП забезпечує або прямо сільське господарство, або перший рівень переробки сільськогосподарських продуктів. І от якщо ми подивимось на карту бойових дій, і то ми побачимо, що по суті з півночі, перепрошую, бачите, правду кажу, з півночі до півдня всі області, які великі за територією, там в нас же Чернігівська, Сумська, Харківська, Луганська, Донецька, Запорізька, Херсонська, Миколаївська, це всі області, де дуже багато сільськогосподарських угідь. І вони певним чином спеціалізовані на певному виробництві. Відтак, сьогодні там є загроза, що не буде стільки посіяно, стільки зібрано, а якщо навіть щось буде зібрано, не факт, що буде доставлено в Україну, тому що вони під окупацією значна частина території. Що це, якщо перевести це на нормальну мову, ми отримаємо, що в нас десь до 40-42% може бути зниження вироблення продукції сільського господарства. Але це тільки видима частина айсберга, тому що завалом є конкретні продукти. Україна виробляла там 70 мільйонів тонн зерна. Основна частина продавалася на експорт через південні порти. За це виручалася валюта, за валюту купувалися молочні і м'ясні продукти, овочі, фрукти, які вводилися в Україну. Тепер порти заблоковані, посівів не буде, і тому значна частина того, що можна продати за кордон, не буде продано. Відтак не буде валюти, і ми не отримаємо по імпорту багато продуктів, які ми отримували. Тобто це реальна загроза, це реальний факт, який існує. І тому ми цьому реальному факту маємо протиставити інше. Створити самозабезпечення від родини до громади, від громади до регіону, від регіону до України. Ви щойно сказали про, власне, серйозні небезпеки, але оті великі площі, які засівалися, це зерна великих аграрних компаній. Вони цим займалися. А як у реаліях наших, у децентралізований спосіб швидко і ефективно забезпечити виробництво, наростити навіть виробництво харчових продуктів на неокупованій території?
Ну, я якраз про це і кажу. І от наша ідея «Сади перемоги» заключається в тому, що ми, по суті, компенсуємо втрати, які відбуваються у великих виробників, нарощуванням продуктів у малих виробників, тобто у індивідуальних фізичних осіб, у індивідуальних домогосподарствах. Ну, умовно, я приїхав в своє рідне село, на батьківську хату, тут давно вже ніхто не жив, город не оброблявся, зараз город буде оброблятися, вже придбали курей, придбали качок, і ми точно зможемо забезпечити харчовими продуктами свою сім'ю чи свою родину. Тобто, таким чином, якщо ми включимо в оборот оці десятки мільйонів малих земельних ділянок, які є в українців, підійдемо до тих земельних ділянок з головою, посадимо те, що потрібно, та трошки докладемо рук, ми компенсуємо це все, що було втрачено сьогодні, і наситимо наш внутрішній ринок харчовими продуктами. Так, ми не зможемо експортувати, тому що це прерогатива цих великих компаній, але ми можемо уникнути голоду, в який нас штовхає Росія. Тому що Росія не просто бомбить там підприємства чи аеропорти. Вони, по суті, знищили зараз паливомастильні матеріали, щоб не було чим посіяти. Я зараз думаю, як оці великі аграрні компанії посіють, тому що статистика говорить, що забезпеченість приблизно 21% від потреби паливомастильними матеріалами. Тобто це є великий ризик. З іншого боку, Росія знищила великі склади, найбільші склади продуктів, які були біля Києва. Варто сказати, що там біля Василькова чи біля Бориспіля знищувалися склади, на яких зберігалося продукції харчових продуктів на 220-250 мільйонів гривень. Ви уявляєте, які це масштаби. Вони знищили склад фармаку, де було ліків на 1,5 мільярда гривень. Тобто от все, що було велике накопичено, воно знищується. Вони зараз знищили 6 елеваторів на сході. Вони знищили низку птахофабрик, десь 3 мільйони курей. Тобто цілеспрямовано намагаються обмежити можливості України у продукуванні харчових продуктів, щоб українці голодали і таким чином зсередини ну, почали бунтувати. Тобто це дурість, це проти людства, але ми на цю їхню агресію можемо протиставити те, що ми вміємо. Ми вміємо обробляти маленькі ділянки і отримувати з них багато продуктів. І ми це мусимо зробити. Українці, вони землероби, і є й певні традиції, і досвід певний. Але хотіла би, аби ви трохи розказали нашим глядачам, що таке ініціатива «Сади перемоги». Це не нова ініціатива. Таким чином, вже були випадки в історії, коли народ забезпечував себе продуктами харчування? Ну, звичайно, це, по суті, кожна війна, я і починав з цього, що кожна війна створює проблеми з забезпеченням харчами, і люди певним чином розв'язують ці проблеми, і передусім через роботу на індивідуальних присадибних ділянках, на самих маленьких ділянках. І коли ми почали працювати над такою програмою, над такою ініціативою, яка передбачає залучення мільйонів українців у процес вирощування продуктів для себе, своєї сім'ї, родини, громади, ми також бачили і міжнародний досвід, тому що така ініціатива «Сади в кожний дім» називалася під час Першої світової війни, коли багато людей було мобілізовано, мільйони людей було мобілізовано до війська, вся Європа була сплюндрована бойовими діями, і тоді в країнах там Англії, Канаді, Сполучених Штатах появилася ініціатива, що люди самі почали обробляти ділянки, причому навіть в містах, навіть британська королева біля свого палацу розбила грядки, де вирощувала буряк і капусту. Коли була Друга світова війна, то ця ініціатива стала називатися «Сади перемоги», і в Сполучених Штатах було створено 18 мільйонів отаких маленьких садів,
де конкретні американки сапкою, лопаткою обробляли землю і виробили в 44-му році, якщо я не помиляюсь, 9,1 мільйони тонн овочів і фруктів. Це, по суті, все промислове виробництво цих категорій продуктів в Сполучених Штатах було вироблено на малесеньких ділянках. Просто тих ділянок було багато. Сьогодні українці мають у власності десь 10 мільйонів гектарів землі різного призначення. Це присадибна ділянка, город, це під забудову, під дачу. І ці земельні ділянки можуть дати неймовірний урожай цього набору, який потрібен. Плюс до того, сільські люди, які зараз вимушені переселенці, які переїхали в село, можуть також наростити виробництво і м'ясних продуктів, почавши зараз вирощувати курей, качок, гусей, там, крилів, куріпок, перепелиць, все, що завгодно. Все, що швидко розмножується, швидко росте. І це треба зробити. Старші люди дуже добре пам'ятають, можливо, і більш молоді українці пам'ятають, що на присадибних ділянках вирощували багато всього. Чи є якась відмінність між тими часами і зараз? Звичайно, є. Я вам скажу, я, наприклад, до переїзду сюди, так, коли почались бойові дії, ми жили біля Києва, і там у нас також є своя ділянка, свій сад. І це, я називав це село 21-го століття, тому що ми там все вирощували, виходячи із нових підходів, нових технологій, тобто застосування шпалєр, крапельного поливу і все таке решта. І маленька ділянка давала дуже великий результат. Я приїхав сюди, на Поділля, да, землі валом, але тут город 20-го століття. Тобто традиційна посадка традиційних культур. Кількість цих культур є достатньо обмежена, і тому сюди треба внести новий дух. Тому що не потрібно, наприклад, садити там, не знаю, 4 сотки огірків, щоб мати 20 банок. Можна посадити 8 рослин, поставити на шпалєру і буде тих самих 20 банок. Але це буде всього лиш 2 квадратних метри землі. Не треба садити там в великих рядків звичайної квасолі, а можна посадити квасолю, яка плететься, кинути на шпалєру, і буде з одного квадратного метра такий самий результат. Тим паче змінився клімат. І сьогодні в нашому кліматі можна вирощувати те, що раніше не вирощувалось. Коли я був хлопчиськом, то нас тут помідори не достигали. А зараз можна тут вирощувати не тільки помідори, але й кавуни. І тому, виходячи із цього, ми можемо зараз, якщо от є сім'я на трьох людей, з трьох людей, 5 сотих достатньо, щоб забезпечити себе основним набором овочів. 100% достатньо. На вашій сторінці «Сади перемоги» у Фейсбуці я побачила, що ви пропонуєте такий калькулятор, за допомогою якого можна обрахувати, скільки потрібно землі, квадратних метрів, для того, щоб вирощувати городину. Ну, там на одну людину можна подивитись, то це всього 184 квадратних метри землі знадобиться. І там дуже такий великий перелік, так можна порахувати і на двох, і на трьох. А от що саме садити і як це робити, чи є куди звернутися, чи можна просто в інтернеті почитати, у вас на сторінці ще десь? Дивіться, в тому калькуляторі, в чому хитрість цього калькулятора? Тому що там набір продуктів, які є рекомендовані для здорового харчування, із розрахунку потреб, скільки таких продуктів треба для здорового харчування. Тому його можна брати за основу і використовувати. У нас там в калькуляторі зроблена така опція, що можна поставити біля кожного продукту кількість людей в сім'ї. Тобто
Ну, умовно, хтось не любить петрушку, не їсть. От, наприклад, моя онучка не хоче петрушки. Тоді ми можемо поставити не 3, а 2 і будемо мати там свій показник. Тобто це така універсальна схема, яка дає змогу ну, з достатньо високою точністю порахувати, що вам необхідно. Але я вам хочу сказати, що ми ставили там урожайності, ну такі не дуже високі. Тобто це, в принципі, калькулятор для ну, майже лінивих. Тобто при мінімальних вкладеннях оцей урожай можна отримати. Якщо ж ви хочете отримати більший урожай, можна почитати і зробити це все значно краще і на тих самих площах отримати, ну, принаймні в півтора, а то й в два рази точно більше. Дуже екзотично виглядає щось посадити на балконі, скажімо. Я вам скажу, що не просто екзотично, часом це навіть бізнесово виправдано. Я якось ну, до війни ще був у Львові, ми сиділи в ресторані з одним знайомим своїм адвокатом, який в свій час був змушений виїхати з Донецька, живе в Черкасах, а зустрілися у Львові. І от коли ми там замовили м'ясо, він каже: Антон Федорович, ти знаєш, що це м'ясо з приправами, які їм постачаю. Я кажу, звідки ти постачаєш? З Черкас. В нього там має квартиру і обладнав там вирощування перцю, гіркого, такого якогось там хитрого маленького перцю, який росте в нього в квартирі, його росте там достатньо багато, він його сушить, перетирає і відправляє львівські ресторани. От вам яскравий приклад. Адвокат, Донецьк, Черкаси, Львів, і все склалося в одне ціле. Потихеньку ми так підійшли до, напевно, дуже важливого питання. Ну, можна, звичайно, на балконі вирощувати, можна на кількох сотках, а де брати землю тим, у кого її поки що немає? Ну, я вам скажу, землі багато є, і тим, кого немає, ну, якщо це вимушені переселенці, які вони можуть звернутися зараз в сільраду, чи в селищну раду, чи в міську раду, тим паче, що навіть в міській раді тепер мають юрисдикцію на величезні території, де є земельні ділянки. Комунальну власність було передано купу земель, державних сільськогосподарських земель. І зараз в спрощеному режимі на один рік вони можуть отримати земельну ділянку для городів. І тому ми пропонуємо, наприклад, щоб громади приймали свої такі місцеві програми «Сади перемоги». Є там певний алгоритм, як підготувати таку програму, воно є в нас на сайті. І де визначити, ну, якщо умовно у вас є там 40 чи 50 сімей, вимушених переселенців, які хочуть займатися власним городом, виділити їм відповідні земельні ділянки, допомогти з закупівлею насіння, там допомогти зарати, і вони точно можуть це робити. Я вам хочу сказати, що досить часто свого практики я знаю, що люди, які не займалися таким сільським господарством і городами по старинці, як кажуть, вони починають займатися зразу на вищому рівні і отримують дуже хороші результати. Кращі, ніж ті, що роблять це традиційно. Тому що традиційно, от я привик тут садити ту саму картоплю там 20 років. І я буду так садити 20 років, незважаючи на те, що можна поміняти сорти, можна зробити менше картоплі, більше нуту, більше косолі. Ну, тобто урізноманітнити ситуацію. Але інерція не дає. А люди, які приходять ззовні, у них цієї інерції немає, вони можуть отримати значно кращі результати. Куди звертатися, чи можна і не звертатися, просто піти в магазин спеціалізований і купити те насіння, де отримати пораду, що краще висаджувати в нашій місцевості? Ну, зараз є багато людей, які знають багато що. Є інтернет, який знає все. Треба просто дуже уважно читати і дивитися відгуки на того порадника, який радить,
щоб ви не попали на якогось тіктокера чи блогера, який не вилазить з хати, але про все розказує. Такі також бувають. А якщо ви купуєте насіння у людей, які традиційно тим займаються, вони вам також підкажуть, яке насіння краще взяти, яке добре використати. Тобто з цим проблем нема. І я кажу, що тут головне не боятися експериментувати. Тому що, наприклад, дуже гарно сіяти різні сорти салатів. Тобто ви протягом всього літа до пізньої осені періодично щось підсіваєте, і у вас постійно є свіжий салат. І це зменшує кількість споживання традиційної там картоплі, яка, коли її забагато, вона також не дуже йде в користь. Зменшує кількість там макаронів, тому що багато що можна їх їсти просто із салатами. І якщо ми говоримо про капусту, то є багато різних видів капусти, які швидко ростуть влітку, які можна потім довго зберігати взимку, інші такі види капусти. Тому сьогодні можливості просто неймовірні. І це треба використовувати. Я вам можу сказати, наприклад, для особливо лінивих можна не вирощувати розсаду помідорів, можна взяти такий сорт помідорів, як жираф, його посадити прямо в ґрунт, і він виросте. І він це дуже пізні помідори. Їх там пізно восени можна зрізати, покласти в ящик на балконі, і до Нового року у вас будуть нормальні власні такі помідори. Виходить, що вирощування це не тільки корисно, потрібно, але і захопливо, цей творчий процес. Та звичайно. Тому що коли ви зайдете, наприклад, в магазин, і зараз, напевно, це вже їх не буде, так як раніше, в'ялені помідори із Італії у олійці. Дуже класний продукт, але все це можна зробити самому, виростити помідори, в нас вони прекрасно ростуть, їх засушити і залити олією в банки, і це буде дуже добрий додаток до самих різних варіантів їжі, які ви будете робити. І це найкращий подарунок, коли ви будете до когось йти і принесете баночку яскравих помідор, виростених у вас на ділянці і вами добре зроблених. От повірте, це сприймається просто прекрасно. На сайті нашої обласної військової адміністрації Хмельницької є презентація садів перемоги і там така загальна інформація. Від вас хотіла би почути, які досягнення є, що вже зроблено в територіальних громадах, яких на Хмельниччині 60, хто попереду, чи можливо не попереду, а просто більш активно займається впровадженням цих ідей садів перемоги. Мені складно сказати за всю область, я скажу відверто, тому що я дуже зайнятий і не завжди мені виходить так комунікувати з усіма, але я точно знаю, наприклад, що от ми в Волочиській громаді провели таку хорошу робочу зустріч за участі старост, обговорили різні варіанти, яка земля може бути використана комунальна, як буде використана, і вони зараз працюють над такою місцевою програмою. Я знаю, мені телефонували голови з інших громад, там Меджибіської громади, от в Наркевицькій громаді відбулася зустріч з ВПО і вирішено питання щодо надання тим, хто хоче земельних ділянок під городи. Тобто процес рухається, і мені здається, що найважливіше, що він стає таким народним рухом, якому не треба ніяких вказівок, ніяких там доручень, тому що люди, які хоч трішки задумуються про майбутнє, вони дивляться на те, що відбувається, на ці бомбардування, на ці бої, які проходять, і починають розмірковувати, а що чекає мене восени? Чи прийде сюди машина з баклажанами з Херсона, чи приїде машина з цибулею з Миколаєва, чи буде гречка з Чернігова чи Сум.
І на це немає відповіді. Тому постає питання, можливо, краще самому хоча б частково це забезпечити. І тоді процес рухається. Я знаю багато моїх друзів, які живуть в місті, які мали на дачі газони, які вони постійно косили, зараз починають обробляти свої ділянки і садити там відповідно продукти. Про те, що ви сказали, люди, які задумуються над майбутнім, згадуючи те, що вони їм довелося побачити, переселенці, тобто яких у нас в області вже тисячі, десятки тисяч, є підтримка певна. Наша кореспондентка Вікторія Мельник поспілкувалася із тими переселенцями, які є у нас, і з тими, хто їх підтримує, яким чином. Є відео, давайте переглянемо і потім ще поговоримо. Вимушена переселенка Ольга Ткачук отримала безкоштовний набір насіння. Жінка каже, садитиме цьогоріч овочі. Коли я побачила оголошення про насіння для переселенців, які приїхали на Хмельниччину, дуже цьому зраділа, тому що розуміємо виклики, які стоять перед нашою державою. І потрібно зараз усім, хто має можливість садити будь-яку городину і допомагати цим своїй сім'ї і також своїм сусідам і нашим воїнам. Насіння отримують вимушені переселенці на Хмельниччині, розповідає голова правління громадської організації «Центр стратегічних ініціатив» Наталя Шмурікова. Роздають такі набори двох видів. Маленький складається із 25 насіннєвих наборів основної городини, скажімо так, основних городніх культур. Це буряк, морква, помідори, огірки, кабачки, патісони – 25 одиниць. А великі – 31 позиція, скажімо так, основних культур. 60 наборів насіння отримали вимушені переселенці, які проживають зараз у Староушицькій громаді. Про це розповів менеджер громадської організації «Агенція сталого розвитку АСТАР» Ігор Новосадюк. Це отримали люди, які поселились або зняли будинок, зняли якусь, скажімо, там присадибну ділянку з будиночком, або переїхав до людей просто. Тобто це люди, в яких є якась земля. Там від 6 до 12 соток, там, дивлячись по наших відомостях, це приблизно такі об'єми землі. Тобто ця земля дає можливість якраз цей набор повноцінно засадити. На Хмельниччині загалом роздали 250 насіннєвих наборів, каже Наталія Шмурікова. Кошти на них отримали в межах проєкту «Посівна кампанія для внутрішньопереміщених осіб у Хмельницькій області». Перший проєкт підтримала британська організація «The Bear Trust», яка профінансувала 85 тисяч гривень для того, щоб ми могли підтримати мешканців міста Хмельницького, Хмельницької області, із посівною кампанією. Як розповіла Наталія Шмурікова, наступного тижня планують закупити ще 250 наборів насіння для вимушених переселенців. Вікторія Мельник, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельниччина. Це така матеріальна, скажімо, підтримка внутрішньопереміщених осіб, переселенців. Дозволю процитувати вас, пане Анатолію. Ви минулої осені говорили так: найважливішим для сільського розвитку сьогодні є подолання психологічних проблем людей, які у своїй більшості вже не хочуть нічого, ні в що не вірять. Можливо, підштовхне людей справді небезпека голоду, буду так різко висловлюватися, вирощувати щось. А наскільки, на завершення нашої програми, хочу вас запитати, наскільки важлива психологічна підтримка цих людей, які бачили війну, та й взагалі усіх нас, бо ми всі в тій чи іншому мірі постраждали від цього всього? Ну, я вам скажу, що мені самому дуже непросто бачите, що відбувається, тому я читаю новини лише вранці і ввечері, а цілий день намагаюся працювати. Частково працюю над розробкою різних урядових програм, а частково забезпечую домогосподарство, щоб творити можливості для вирощування харчових продуктів в себе тут на місці, в селі, і перетворювати
сільську ділянку 20-го століття у сільську ділянку 21-го століття. Я бажаю всім зрозуміти, що ми в 21-му столітті, і ми самі можемо зробити дуже багато. І ці наші вороги хай краще виздихають, і ми переможемо. Дякую вам за те, що долучилися до нашої розмови. Насправді тема важлива, і усім нам миру і перемоги побажаємо. На відеозв'язку з нами був Анатолій Ткачук, ініціатор проєкту «Сади перемоги», експерт з регіонального розвитку. Говорили про важливість забезпечення продовольством та те, як це зробити якнайефективніше. До зустрічі на Суспільному. Слава Україні!